збагачення за рахунок населення створило прірву між владою і народом. Не чіпайте мене руками. Люди не довіряють політикам. Політики ховаються від людей за парканами. Чи є відкриті можновладці серед нових? Заходьте. І чи зробив Майдан відкритими старих? Дякую, до побачення. Чи готова влада показати свої маєтки та довести законність їх придбань? Якщо претензії є до мене, звертайся. Ми пройдемо нелегкий шлях, щоб достукатися до високопосадовців. Скажу, не буде, їм всього. Ну чекай. Ви живете самі? Мені що, силу приймати? Я лікар. Ми допоможемо владі повернути довіру народу. Якщо хотіли всі в гості ходити. Ви правильно сказали. Якщо, звісно, вона сама готова до цього.